Добрий вечір, шановні телеглядачі. Наскільки відкрита одеська міська влада для представників ЗМІ та громадськості? Чому громадських активістів не пускають до зали засідань? І чи можна потрапити на засідання міськради рядовому одеситу? На ці та інші питання спробуємо знайти відповіді в ході сьогоднішньої бесіди. Сьогодні в гостях у нас голова Одеської міської організації політичної партії «Демальянс» Юрій Дяченко. Вітаю вас. Але перед початком нашої бесіди я хочу нагадати телеглядачам, що ми традиційно проводимо інтерактивне опитування, і сьогодні хотілося б дізнатись вашу думку ось з якого питання. Для чого мер обмежив допуск активістів на засідання міськради? Три варіанти відповіді, як завжди. Якщо ви вважаєте, щоб зберегти робочу атмосферу, дзвоніть за телефоном номер 728-0170. Якщо вважаєте, що для того, щоб уникнути зайвих дискусій, дзвоніть за телефоном номер 728-0171. І якщо обираєте третій варіант і вважаєте, щоб позбавитись свідків злочину, дзвоніть за телефоном номер 728-0172. Крім того, якщо у вас виникнуть питання до нашого гостя, телефонуйте до прямого ефіру за номером телефону 728-7207. Отже, я пропоную, як завжди, почати нашу бесіду з перегляду сюжету, а потім ми поговоримо на цю тему і спробуємо знайти відповіді на всі ці питання, про які я казав раніше. Так що, будь ласка, увагу на екран. Все тайное становится явным, в том числе на сессиях городского совета, на которые все чаще и чаще вносится весьма сомнительный проект решений. Причем вносится с многочисленными нарушениями, в том числе регламента. А чтобы ушлые журналисты раньше времени не пронюхали об очередной махинации с землей или коммунальной собственностью, сотрудники мэрии делают все, чтобы представители СМИ не были допущены на те собрания, которые обычно предшествуют сессии. Мы уже больше года наблюдаем прямые действия руководства города к препятствованию, к доступу к части своей работы. Это вполне объяснимо. Вспомним только то количество уголовных производств, которые сейчас есть в отношении руководства городского совета. Это в частности и по зданию новой мэрии возле Краяна, и по взлетке. Ну, минимум 4 криминальных уголовных производства есть только в НАБУ. Это только то, что, скажем так, на поверхности. А то количество мелких, более мелких нарушений, которые в том числе переданы сейчас в прокуратуру, которые есть уже на контроле в полиции. Ну, я даже пока не могу, боюсь подсчитать, так, это количество. На самом деле, где-то в среднем каждую сессию мы видим от 15 до 40 решений, которые принимаются с теми или иными нарушениями, достаточно серьезными. И мы сейчас вышли на такую ситуацию, когда очень большая часть решений городского совета на самом деле обсуждается не на открытых заседаниях, которыми являются заседания комиссий. Впрочем, в данном случае речь вовсе не о том, какие вопросы выносятся на сессии, а в том, что чаще всего все те сомнительные решения, за которые голосуют депутаты на сессиях горсовета, принимаются вовсе не на самих сессиях, а на так называемых согласительных советах, кулуарно, без допуска на них представителей СМИ. Конкретно же по согласительному совету ситуация такова, что городской совет заявляет о том, что это закрытое заседание, ссылаясь на собственные документы, на регламент городского совета и на какие-то правила пропуска в здание городского совета, хотя тем более непонятно, какое они отношение имеют к заседанию, да, неважно, закрытому, открытому, какое имеет правило пропуска. Таким образом, городской совет фактически ставит сейчас свои внутренние документы выше, чем законы Украины, что, на мой взгляд, ну, просто недопустимо. В законе Украины об информации, в законе Украины о прессе есть прямо сформулировано, что единственное, что может ограничивать действие этого закона, это другой закон Украины или законодательство, но никак не местный нормативно-правовой акт. На мой взгляд, все легко объясняется. Дело в том, что именно на согласительных советах
обсуждается огромное количество тех вопросов, которые позже будут с голоса незаконно, либо с нарушением нормативов, с нарушением правил, приняты именно на этом пленарном заседании. Более того, как пишет в своей статье главный редактор избиркома Валерий Болган, изданием был направлен запрос на имя секретаря горсовета Потапского. И вы будете удивлены. Оказывается, мэрия вовсе не является режимным объектом. А ведь именно на это обычно убирают муниципалы, не впускающие граждан в само здание. В ответ на наш запрос секретарь подтвердил, что само здание Одесского городского совета, не конкретные какие-то комнаты, а здание, не является никаким режимным объектом. Поэтому, естественно, на основании этого тем более никто не имеет права ограничивать нам доступ, как это несколько раз пытались сделать представители муниципальной варты. Валерий Болган не впервые сталкивается с муниципальным беспределом. Так еще год назад ему пришлось писать заявление в полицию по факту недопуска его в мэрию и препятствования журналистской деятельности со стороны сотрудников муниципальной охранки. Как вы понимаете, так никто и не был наказан. Более того, это до сих пор незаконная организация вооруженных людей при Одесской мэрии продолжает расти как на дрожжах. Как пишет тоже избирком, накануне было принято решение увеличить штат сотрудников муниципальной охранки. Изменена штатная численность Департамента муниципальной безопасности Одесского городского совета с 73 единиц до 91. Так что, видимо, не допускать журналистов теперь будут еще тщательней. Отже, така ситуація з відкритістю одеської міської влади у нас склалася. Юрій, ви, до речі, неодноразово стикалися зі спробами не пустити вас до зали засідань. Чим пояснюють свої дії люди, які вас не пускали на засідання, ну, там, припустимо, сесії міськради чи якоїсь погоджувальної ради? Так, так. Комісії. Ну, по-перше, я прокоментую стосовно співробітників, їх кількості. Насправді, ті люди, які не пускають, це не тільки співробітники департаменту. Зараз йшлася мова про кількість співробітників департаменту. А крім них, є ще близько 200 співробітників муніципальної варти. Це така охорона. Це охорона. Це охорона, її ще називають охоронною Труханова, або називають просто військовим формуванням Труханова. Чому так називають? Тому що основна їх діяльність – це все ж таки охорона адмінбудівель. Ну, крім того, там вони мають слідкувати за порядком і все тому подібне. І чим ці люди аргументують недопуск на сесію або погоджувальні ради журналістів або навіть просто одеситів чи навіть просто громадян, завжди виявляється по-різному. Тут йшла мова стосовно режимного об'єкту, це одна з нібито причин. Хоча ми, звичайно, знаємо, що режимним об'єктом не може бути міська рада ніяким чином. І так само, якщо аргументуватися тим, що нібито є якась таємна інформація, ну так само не може бути, тому що це наша громадська будівля, і все, що там вирішується, це стосується безпосередньо нас. Якщо є якась непублічна інформація, то це вирішується, скажімо так, іншим чином. Є у них можливість в дійсності проводити засідання з, скажімо так, можливістю там обговорювати те, що може бути таємницею насправді. Але це не погоджувальна рада. Чому це не погоджувальна рада? Тому що на погоджувальній раді обговорюють питання, які стосуються сесії міської ради. А будь-які питання сесії міської ради мають бути відкритими. Їх обговорення... Отже, ті питання, які будуть виноситися на обговорення в залу. Так, міської ради. Хоча стосовно закону немає окремо такого пункту, як погоджувальна рада, в дійсності вона існує в регламенті міської ради, саме нашої Одеської міської ради. Але написано, що є колегіальні органи, які вирішують сесійні питання,
і доступ до них є публічним, і будь-який громадянин України, не тільки Одеси, має право зайти і спостерігати за тим, що відбувається саме на колегіальних засіданнях, де обговорюються сесійні питання. Інші причини, це вже я, мабуть, називав, це... Ну, ми першу почули, да, що це режимний об'єкт. Зрозуміли, що це не так, не режимний об'єкт. А які ще причини? Нібито у вас має бути одеська приписка. Реєстрація саме в місті Одеса не є обов'язковою для того, щоб потрапити в будь-яку будівлю будь-якої міської ради в Україні, будь-якому громадянину України. Ну, тим паче громадянину України, тому що все ж таки там вирішується питання бюджету, дійсно бюджету нашого спільного громадськості саме Одеси, але як ми знаємо, що бюджет формується не тільки з місцевих податків. Це перше. Лише громадяни України або можуть потрапити і іноземці до таких будівель. Отже, я був у Польщі, коли я без проблем потрапив у міську там ратушу. Насправді можна потрапити дійсно, якщо у вас немає, якщо ви там все ж таки запишетесь, да, у вас є документи, які посвідчують вашу особу. Вам в такому випадку дійсно нададуть перепустку для того, щоб потрапити на засідання. І якщо ви там не порушуєте громадський порядок, якщо дійсно ви там, не знаю, не хочете щось робити, ну, типу, диверсійне, диверсійне, то дійсно вам не мають заперечити, ну, в цій можливості. Крім того, дуже часто муніципали, ми їх так називаємо, ну, бо є там і муніципальна варта, до того вони були муніципальною охороною комунальним підприємством, зараз комунальна установа, муніципальна варта, є ще співробітники департаменту муніципальної безпеки, от, тому разом муніципалами їх називаємо. Вони аргументують тим, що є закон про охоронну діяльність, який їм дозволяє таким чином себе поводити, хоча насправді цей закон не може порушувати наші права. Він стосується безпосередньо охоронців, даний закон. Ну і дійсно там таких норм немає. І, до речі, кажучи, дуже часто вони аргументують будь-якими нормами або законодавства, або нормативно-правових актів, яких в дійсності немає. Навіть от 19 вересня мене дуже довго не пускали на засідання сесії міської ради. Я в 10-й мало початися засідання, в 11-й лише мене пустили. А після того, як звідти виштовхали, там, ну, причинили ушкодження мені фізичні в тому числі, і після того, як ми спілкувалися, вони аргументували, що нібито є, наприклад, 25 стаття регламенту Одеської міської ради, якою вони зараз користуються. Ми відкриваємо цю статтю, і там нічого такого не сказано. Ну і так далі. Якщо вони якимось законом, так само там нічого такого не сказано. Просто ці люди незаконно, насправді, вони таким чином діють. Як відбувалося, вони можуть погодитися стосовно того, що громадянини мене, як просто громадянин, який вже записаний, можуть пустити, але то турнікет зламаний, нібито я його зламав, хоча я не ламав, то ви порушуєте громадський порядок, хоча, я так розумію, в їхньому випадку порушення громадського порядку – це те, що я, ну, коли вже мені набридло з ними спілкуватися і доводити, що вони мають виконувати закон, просто взяв камеру і почав коментувати те, що відбувається. Так? І вони, мабуть, подумали, що це порушення громадського порядку, і через півтори хвилини вирішили застосувати проти мене фізичну силу. Для того, щоб мене виштовхнути з зал, не з зали, вибачте, так, а ще навіть з будівлі міської ради. Так само відбувалося 13-го липня, мабуть, або серпня 2017 року, якраз на засіданні Погоджувальної ради, де я знімав відео, виконуючи редакційне задання, як журналіст. Вони хотіли, щоб я припинив знімати відео, потім проти мене застосували фізичну силу. І потім цю ж фізичну силу ще після того, як мене виштовхнули, називаємо це так, з зали засідань, застосували ще і у фойє міської ради. І потім дивним чином у них
не просто вони видалили відео з мого телефону, а ще відео пропало з камер спостереження. Угу. От. І це вже не одиничний випадок. Так само в 2015 році нападали на Владислава Балінського і окремо там в окремій, скажімо так, кімнаті його били. Так само виводили, скажімо так, застосовуючи фізичну силу, і насправді просто при цьому били, і до Віталія Устименка. І стосовно мене, такі події вже відбувалися саме в міській раді, або поруч з міською радою, недопуск спочатку, а потім застосування фізичної сили вже як мінімум 4 рази. Угу. 4 рази. Це було 13.06.17 року, це коли погоджувальна рада є зараз, потім 14.06.17 року, там взагалі комплекс подій, тому що там було і захоплення адмінбудівлі, тому що майже нікого не пускали, в тому числі і депутатів деяких міської ради на засідання сесії міської ради. От. І потім ті самі події повторилися 20 вересня 2017 року, але тоді їм допомагали, скажімо так, бо мене намагалися заламати, бити і так далі. Не тільки співробітники муніципальної охорони, там, безпеки, про що ми зараз розказуємо, а вже співробітники поліції, співробітники Національної гвардії. Крім того, я хочу зауважити, що співробітники поліції, а в регламенті написано співробітники, а представителі міліції в даному случаї, ще старий запис, повинні охороняти будівлю, да, міської ради. Але співробітників поліції дуже часто ми не спостерігаємо, якраз коли такі випадки відбуваються. Або, як я кажу, 20 вересня вони можуть бути на стороні якраз проти, скажімо так, активістів та журналістів. А співробітники Національної гвардії, вони знаходяться дуже часто біля там міської ради або там в будівлі міської ради, і вони нічим не допомагають ні мені, і просто вони, скажімо так, спостерігають да, за вчиненням кримінального цього правопорушення стосовно мене, інших журналістів або, не знаю, одеситів, українців і так далі, і тому подібне. От. Ну, ось ви кажете про всі ці випадки, це порушення закону, так я розумію? Звичайно. Ви зверталися до поліції? Я вам навіть більше скажу. Я звертався по цим фактам до поліції, звертався до уповноваженого з прав людини. Нещодавно ми піднімали ці питання стосовно випадків з муніципальною охороною, муніципальною вартою, нападів на активістів, недопуску і так далі. На акції «Ніч на Банковій», що нещодавно проводилося, стосовно якраз нападів на активістів і на розслідування цих справ. І зверталися до О. Авакова, міністра внутрішніх справ. І дивним чином зараз справи нібито зрушилися з місця, бо сьогодні, наприклад, мене запросили до поліції, до відділку поліції, і хотіли, щоб я третій раз вже те саме пояснював стосовно інциденту 14.06.2017. Я відмовився те саме пояснювати, бо вже я так приходив і просто вони хотіли, щоб я повторив, бо змінився слідчий, давайте ви заново і так далі. Я сказав, що я так заново вже робити не буду, тим паче багато часу пройшло. І вони погодилися невже. Але чомусь їх цікавило тільки стаття 125, частина перша. Не стаття 171, це перешкоджання журналістській діяльності, так. А саме 125, частина перша, це легкі тілесні ушкодження. Саме 14-го, не 13-го, коли були серйозніші наслідки, а 14-го числа. І 13-го – це коли була погоджувальна рада, я вже просто нагадую, і коли була саме муніципальна охорона причетна до цих подій. А 14-го числа ще причетна була приватна фірма «Охоронна ЗЕВС». І саме їх цікавило питання стосовно співробітників або співробітника приватної саме цієї охоронної фірми. Я про що зараз і кажу? Я про те, що
просто упускають моменти. Перша, 171 стаття, яка є стосовно кримінального провадження, більш важким злочином, чомусь стосовно цього мене не опитують. Стосовно муніципальної варти, муніципальної охорони, яка є, можемо так сказати, охороною Труханова, їх не цікавить, мене не дуже опитують. Але вони чого це роблять? Тому що Аваков, вони самі мені сказали, що сказали, що треба, ну, типу, знову підняти це питання, знову опитати і так далі, тому що прийшло розпорядження, так, і від Авакова. Да? І так само, тому що це на контролі у прокуратури. Я навіть більше скажу, це на контролі ще й у голови Одеської обласної державної адміністрації. І ще мені дуже багато відписок стосовно всіх справ, де я фігурую, і де фігурую в тому числі муніципальна охорона, яка перешкоджає і журналістській діяльності, і вона б'є активістів, да, і мене, і журналістів, і так далі. От, мені приходили завжди відписки, що, типу, ну, слідство ведеться. А виявилося, що, ну, яким чином воно ведеться, якщо ви хочете вже третій раз одне і те саме в мене питати, де у вас ті всі інші матеріали, покажіть мені. Вони не хочуть мені показувати, бо нібито матеріали там у прокуратури зараз знаходяться. От. Я кажу, ну давайте тоді я, якщо ведеться слідство, іде робота, я ознайомлюся, які ще є нові матеріали, я з ними ознайомлюся, і потім будемо все далі там вирішувати ще з мого боку, бо, ну, типу, від своїх показань, які були минулого разу, звісно, я не відмовляюся. Це я про що кажу? Я кажу про те, що правоохоронним органам нашим просто, ну, невигідно. Хоча це резонансні насправді справи. Стосовно це побиття так. Активістів, журналістів. От, стосовно навіть, нагадаю, захват адмінбудівлі, захоплення адмінбудівлі. Серйозна кримінальна стаття. Звісно, так. Вони просто стосовно цього не працюють. І вони намагаються щось робити, працювати, коли є там, типу, надзор там зверху або указка зверху. От. І до чого це призведе? Ну, я вам зараз скажу. Зараз заново ми склали протокол, ну не протокол, а свідчення мої, пояснення, так? От, мені там показали відео ще одне, хоча їх там багато відео, де там присутня одна особа. І стосовно цієї особи буде адмінштраф. Ну, на 125 стаття, та, частина перша, це якийсь адмінштраф, десь 850 гривень, може, так? І справа закрита. Ну, справа йде до суду, да, і можна вже сказати, що, типу, ми виконали. Бо вони кажуть, що ми виконали справу, вона закрита, коли ми знайшли, коли вони, наприклад, не знайшли не замовників, а коли просто знайшли виконавців, у них вже закрито. Так само буде нібито закрито, коли вони от таким чином вже вирішили питання і знайшли, звідти, козла відпущення. Зрозуміло, так, зрозуміло. От. Я не просто так акцентую на цьому увагу. Тому що, звичайно, треба знати закони, так? Треба відстоювати свої права. Але ще дуже важливо, щоб у нас ці закони і правоохоронні органи, які захищають наші права, щоб вони працювали. Але дуже часто виходить так, що вони не працюють таким чином, яким вони мають працювати. Ну, багато часу дійсно пройшло. Вже можливо було, навіть якщо це не серйозне питання, вже дійсно за цей час, ну, можна було, ну, до чогось дійти, так, вирішити там і так далі. Але маємо те, що маємо. Як ви думаєте, чому влада не хоче розголосу того, що відбувається на цих засіданнях? Я маю на увазі і погоджувальні ради, і сесії, і таке інше. В чому сенс? І взагалі, чи можна, ну, цю інформацію приховати зараз в сучасному світі, в світі сучасних інформаційних технологій? Чому не пустити і оприлюднити цю інформацію? З одного боку, нема сенсу. Дійсно. Тому що інформація, вона все одно буде відома. Але є інші моменти, що дуже часто на тих же самих сесійних засіданнях підіймаються питання, про які ми не можемо знати завчасно. Просто. Вони підіймаються з голосу. І ми можемо завчасно про ці питання дізнатися, по-перше, можливо, в комісіях міської ради, по-друге, можливо, на погоджувальних радах. А я нагадаю, що у нас погоджувальна рада відбувається не тільки
За один день ввечері до пленарного засідання сесії міської ради, а ще кілька разів до, так само відбуваються погоджувальні ради, де так само якраз обговорюються питання, які будуть виноситися або не будуть виносуватися якісь питання на сесії міської ради. Я спеціально навіть користуюся можливістю, можливо, провести на погоджувальну раду громадян для того, щоб вони могли висловитися. І у нас бували випадки, звичайно, що ті або інші питання вже не підіймалися на сесії, наприклад, там можна зняти питання. Або, наприклад, навпаки, підняти якесь питання, так? Стосовно, якщо є ще час, а так як ми знаємо, що час зазвичай є, і вони просто навіть на сесії під час пленарного засідання підіймають якісь питання, от, то ми можемо або зняти, або підняти питання, і тоді людей можуть вислухати, почути. На пленарному засіданні сесії міської ради зазвичай вже все вирішено. Зараз почути вони можуть, наприклад, вулицю, якщо в нас будуть дійсно виходити дуже багато людей і дійсно тиснути. Коли 20 вересня, коли були інциденти, до речі, про які я згадував, здається, тоді такий був шалений тиск з боку вулиці під час сесії міської ради, що сесію взагалі відмінили, там перенесли, та, і люди, і, вибачте, депутати з міським головою ретирувалися. І дійсно, таким чином, да, можна впливати на те, щоб, наприклад, зараз ті питання, які ми не хочемо, щоб вони були проголосовані, щоб вони зараз не були проголосовані. От, можна впливати через, наприклад, Верховну Раду, як ми робили з зонінгом, так? Перед пленарним засіданням сесії міської ради ми поїхали, я відправив там людину, щоб вона на брифінгу у Верховній Раді виступила стосовно цього питання. Бац! Це спрацювало, так? На деякий час, можливо. Дійсно, вони внесли правки, вони створили орган, там, де розглядалися питання стосовно зонінгу і так далі. Щось ми в цьому виграли. Так. Але яким чином? Перше, це вулиця, бо ми дуже, дуже багато підіймали питання стосовно зонінгу, і насправді ми повноцінно це питання не виграли. Тому що навіть зараз, коли прийнятий зонінг, вони стосовно зонінгу можуть не будувати. Яскравий приклад Гагарінського плато. Є вже прийняті стосовно град умов документів, там школа має бути, наприклад, там поліклініка, там розв'язка дорожня має бути, так? Прийнято, але вони цього не виконують. В нас нібито є якісь перемоги, але, по-перше, це не ідеальний зонінг, звичайно. Насправді ще його треба було доробити і потім вже приймати, але як є. Але я наголошую, що можливо впливати на це, коли ти, по-перше, присутній на засіданнях. Дійсно, коли ти присутній на засіданнях. Не тільки сесії, але там і погоджувальних рад, і комісії міської ради. Коли ти дізнаєшся про ці або інші питання, і ти вже фахівець, так, можеш це донести. А я, наприклад, як мінімум з 2016 року, як людина, яка більш-менш регулярно відвідувала засідання, я вже розбираюся навіть там в схемах махінацій, які там проводяться. От, і я можу, звичайно, це донести, актуалізувати те або інше, яке, можливо, зараз на часі більш актуальне питання, для того, щоб те або інше питання або прийнялося, або не прийнялося. От. Юрій, дуже важливо, якщо можна стисло, бо дуже мало часу, як тиснути на владу для того, щоб вони або приймали, або ні, окремі рішення, зрозуміло. А як боротися з тим, про що ми казали сьогодні, з допуском і політиків, і громадських діячів на ці засідання? Як боротися з цією ганебною практикою? Взагалі, що робити? Іти
і просто проходити. Ну, наприклад, сьогодні ми з журналістами ще до 6-ї години хотіли потрапити до міської ради. Не на засідання. Ну, просто мене хотіли там взяти в мене інтерв'ю, можливо, це саме там в міській раді. От, або там пофотографувати. Неважливо взагалі, з якою метою. Журналісти не з Одеси, вони з Києва приїхали, вони кажуть, як так, ваша охорона не пускає, просто не пускає, а ми в будь-якому місті України можемо пройти в будь-яку міську раду. А тут не пускають. І не пускають тим, що нібито так закінчується, або вже закінчився час, або нібито, що ну, робочий, хоча ще не закінчився. Потім, як виявилося, що не закінчився, ой, немає ніякого засідання, на яке ви хочете потрапити, ми вас можемо тільки на засідання пустити і так далі. Я до чого це веду? Я до того, щоб практика, щоб люди могли спокійно проходити, їх привчати до того, що це має відбуватися таким чином, що вони мають пропускати і не мають ніяким чином не знаю, там, відхрещуватися, щоб це увійшло у них в практику, і вони просто пускали і журналістів, і активістів. Бо навіть ці журналісти, вони там поспілкувалися, потім кажуть, ну, добре, ми вас візьмемо інтерв'ю, пофотографуємо там поруч, наприклад, з міською радою. А при цьому ця охорона каже, що от у нас є документ, я кажу, якого ми не пускаємо. Кажу, добре. Показуйте документ. Показує документ, читає згідно статті такого-то закону і далі читає, що забезпечується гласність, відкритість, колегіальних засідань і так далі. Опа, щось не те. Ой, у мене вже час закінчився, робота скінчилася, все, завтра поспілкуємося. Ну, виходить, що навіть цей документ, який вони, я кажу, ну ви ж почали відповідати на питання, вже ж відповідайте вже до кінця, ви хотіли показати, так вже ж покажіть, чому ні? Виходить, що у них там немає, я сам не бачив, вони не можуть показати документи, згідно яких вони мають право не пускати журналістів. Ну, нема, мабуть, таких документів. Або громадських. Зрозуміло, просто... зрозуміло. Дякую, Юрій. Час вичерпаний, на жаль. Отже, бажаю вам успіхів, щоб вас пускали до міської ради і на засідання, і погоджувальні ради, і таке інше. Бажаю вам цього. Вони пускають, насправді, вони можуть пускати, можуть не пускати, просто я хочу, щоб люди були більш активними. Вони дійсно будуть менш пускати, коли люди більш фахівці в цьому, що там відбувається в сесії міської ради, більш активні, більше доносять до громадськості і так далі. Але я що хочу сказати, що вони вже не зможуть не пускати і десь там, у нас навіть такі випадки були, коли вони десь там ховалися по кабінетах, там таємні рішення якісь приймали і так далі. Цього не буде. Коли люди будуть більше цікавитися, буде більше людей заходити і ну, буде більше людей насправді впливати через це на прийняття рішень у міській раді. І тоді вони вже не будуть, ага, там Дяченко можна не пускати, Дяченко Юрій, тому що він голова політичної партії Демальянс, і тому що він дуже активний, фахівець і все тому подібне. А там когось ми можемо типу пустити. Вони так вже не будуть думати. Вони вже будуть вимушені так, пускати вимушені. Усіх і бути дійсно відкритими. Вони ж все-таки декларують, що ми нібито відкриті. Просто не для всіх. Для окремих. Так. Дякую. Ну що ж, бажаю вам успіхів. Дякую. На все добре. Що, шановні телеглядачі, наша програма надійшла кінця. Мені залишається підбити підсумки інтерактиву. Нагадаю, що сьогодні ми вас питали, для чого мер обмежив допуск активістів на засідання міськради. Три варіанти відповіді, як завжди. 10% телеглядачів вважає, щоб зберегти робочу атмосферу. 27% вважає, щоб уникнути зайвих дискусій. І 63% вважає, щоб позбавитись свідків злочину. Дякую вам за голосування. Наша програма надійшла кінця. На все добре. До зустрічі.